Мені дуже імпонує позиція Олександра Усика, тому що він впевнений в своїх словах. Там, навіть коли Сергій Ватаманюк хотів відповісти за нього, ніби захистити свого підопічного, Олександр сказав: Ні, я сам і так би мовити, на запитання гострі відповідав також гостро. Думаю, що це нормально, тому що він живе в. Реальності, яку яку бачить, так і він так відчуває світ, як мінімум. Давайте не забувати, що для Олександра Усика одним з взірців є Мохамед Алі. Ми пам'ятаємо громадянську позицію Мохамеда Алі, яка також могла йти в розріз з думками багатьох людей, які, наприклад, себе вважали патріотами Сполучених Штатів тоді. Олександр Усик. Відстоює своє право так на якісь свої релігійні погляди, на свою віру. І теж, ну я думаю, що тут кидати в нього коміння це абсолютно безглуздя. Ну, і врешті-решт, давайте пам'ятати, що він дійсно доводить, що успішний кримчанин зараз це той, який виступає під українським прапором, який представляє Україну. Приклад Олександра Усика в боксі, приклад Джамали в на Євробаченні. Наприклад, це дуже яскраво. Це перехреслює величезні просто потоки пропаганди з іншого боку, тому що це доводить, що е, хочеш бути успішним, ти з Криму. Представляй України не Україну не зраджуй свою батьківщину, будь синьо жовтим прапором. І це е, може стати шляхом до дійсно перемог, до успіхів, до визнання. Я думаю, що його надихає його віра, тому що це віра щира, і ця щирість викликає у мене особисту симпатію. Я думаю, що його е, надихає. Певненість у своїх силах, тому що у нього сильний штаб, у нього хороші наставники, у нього гідні спаринг-партнери, і у нього дійсна школа, яка заслуговує на повагу, і це все разом створює певну гармонію і цілісність, яка допомагає йому виходити в ринг і перемагати.